І бачить, які ми об'єднані, і які ми рішучі для того, щоб захистити Україну. І я надзвичайно вдячний кожному з вас за те, що сьогодні ви прийшли сюди, на Майдан Незалежності, для того, щоб підтримати нашу державу. Для мене надзвичайно важливо бачити нашу єдність. Для мене надзвичайно важливо, щоб сюди, в столицю України, з різних куточків нашої держави, в такий важливий момент нашої історії, ми показали, що ми боремося і ми перемагаємо! А ще мені надзвичайно тішить і надихає наша з вами самоорганізація. І саме ваша активна позиція сьогодні є важливою, як ніколи. Лише два дні віддаляють нас від 21 квітня. Від дня надзвичайно визначального для долі нашої держави голосування. І хочу наголосити, це не вибір між Зе і Порошенком, як комусь здається. Ми з вами точно всі знаємо про справжню ставку на цих виборах. Чи продовжить наша держава, чи продовжить велика Україна свій шлях до Європейського Союзу та НАТО, чи знову все буде спущено на гальмах? Чи здатні ми протистояти спробам Кремля знову підкорити Україну і зробити її, якщо не частиною, то сателітом Російської імперії? Ми можемо або дуже швидко просунутися до вільної Європи, або ще швидше відкотитися назад під Російську імперію. І кожен має пам'ятати, головне для кожного українця – не втратити країну. Так, це дуже важливо, якою буде Україна, але головне, щоб вона була. І головне, щоб вона була Україною. Ми з вами є народ-переможець, який вистояв в боротьбі проти ворога, який має сильну армію і набагато більш мотивовану. Питання національної безпеки зараз для нас важливі, як ніколи. І щоб протистояти російському сценарію, потрібна тверда політична воля. Це раз. Тверді ідеологічні принципи – це два. Дипломатичний фах і досвід – це три. Досвід Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України – чотири. І може хтось думає інакше, але головне завдання глави держави не стоїть таким чином, щоб розсмішити Путіна і впасти перед ним на коліна, як думають дехто інше. І не на рибалку з ним поїхати, а твердо і рішуче переможно діяти, захищаючи національні інтереси України. Національні інтереси і безпеку людей і кожного громадянина. І ми точно маємо об'єднатися і не допустити цього. Три тижні ловили мого опонента для того, щоб взяти в нього інтерв'ю або зустрітися з ним на стадіоні. Від дебатів він ухилявся, як колись ухилявся від армії. Він проігнорував в 2014 році під час мобілізації 4 повістки від військкомату.
На жаль, друзі, ми знаємо, що, на жаль, дезертирів було багато в 14-му році. Але на посаду Верховного Головнокомандувача з уклоністів претендує лише один. Як він в очі солдатам буде дивитися? Як він буде дивитися в очі батькам загиблих? І зараз на наш Майдан Незалежності надходить колона майданівських сил. Привітаємо їх! Майдан, ми вітаємо тебе! І слава Україні! Вітаємо вас, хлопці! Слава Україні! Слава Україні! На звернення до обох кандидатів, щоб вони підтвердили, що вони будуть дотримуватися курсу Конституції. Живий, здоровий. Молодець, так має бути. Давай.